Кращі з кращих. У Дніпрі відзначили найактивнішу молодь міста. Урочистості приурочили до Міжнародного дня молоді. На ньому відзначили 50 ініціативних та активних дніпрян – школярів, студентів, волонтерів. Подробиці – далі у сюжеті. Серед нагороджених до Міжнародного дня молоді – 16-річна школярка Аделіна Д'якова. Їй вручили подяку за активну участь у житті Дніпра. Дівчина зізнається, пишається нагородою і приємна, що і її участь в різних молодіжних заходах не залишилась непоміченою. За участь у різних заходах, які, наприклад, у нещодавному екобатлі, можливо, ще написання диктантів, а також я завжди постараюся допомогти молодіжній раді у різних якихось заходах, що стосовно до нашого міста, адже я дуже люблю громадську діяльність та допомагати рідному місту щось зробити. По-перше, це приємно, і по-друге, це якась відмітка того, що не дарма ти робиш щось для себе, і не тільки для себе, а ще й для інших. І це мене мотивує рухатись далі та допомагати. Адже це і цікаво, і корисно. Людина із активною громадянською позицією і 20-річний голова Ради студентів Дніпровської політехніки Валерій Міщенко. Розповідає, протягом року організував для студентів свого вишу багато цікавих та корисних заходів. Ми організовували підготовку до студентської весни, і наш університет посів перше місце у цьому заході. Ми в майбутньому плануємо організовувати велику купу заходів. Ми організовуємо спікінг-клаби для студентів, щоб вони навчилися розмовляти саме англійською мовою. Ми організовуємо кіберспортивні турніри, щоб студенти мали змогу розвиватися в цьому напрямку, отримувати за це призи і проводити свій час цікаво. Голова молодіжної ради Дніпра зазначив, важливо відзначити і дякувати енергійним та завзятим молодим людям, оскільки вони мотивують і навколо них гуртуються інші. Найголовніше, аби студент, учень, активіст гуртожитка або просто волонтер, який протягом року ініціює, є активним, який бере участь у наших заходах, отримав цю відзнаку. На церемонію нагородження запросили лідерів студентського і шкільного самоврядування, молодіжних громадських об'єднань та волонтерів. Кожен з них зробив внесок у розвиток молодіжного суспільства Дніпра. Молодіжні організації, студентські об'єднання, шкільне самоврядування протягом року пропонує ініціативи, підтримує існуючі ініціативи, активно бере участь у молодіжних і не тільки проєктах екологічного, соціального, культурного, спортивного спрямування. І сьогодні тут будуть відзначені ті, хто зробив більший внесок. Урочистості організували в молодіжному центрі Дніпра. Загалом відзначили 50 найкращих молодих людей. Їм вручили подяки і подарунки, канцелярські набори, годинники та коркові дошки. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».